Всім привіт! Мене звати Христина. Мене звати Степан. І ми закохані. Проживаємо ми в Чернівецькій області Кисманського району, село Мамаївці. Ми разом близько 4 років. У вересні було весілля у нас. Мені 28 років. А мені 20. Більше 7 років різниця у нас. Мені це приємно, що я в неї один. По цій дорозі не їздили великогабаритні та малогабаритні автомобілі. Що ти мелиш? Ну так, то ж не скажу прямо. Я водій маршрутного автобусу. Я заробляю. Христинка – берегиня сімейного вогнища. Я стараюсь для нього все зробити, лиш би йому було добре. Поприбирати там, йому їсти, добре, те, що він любить, там, все поскладати, би то було чистенько, би то було смачно. Треба було це почистити на будущее. Добре, я буду сам. І то прибере ті кружечки. Слухається і робить якісь висновки. Він мене вчить. Я в неї свою душу вкладаю. А скажи, де у нас схід? Тут північ, по-моєму, південь, захід, схід. Вона не вміла висловити свою думку. Він каже, що я там дурна, тупак, ні на яку роботу. Ти сидиш вдома, ти вчишся їсти, варити. Кристина, ти знаєш, що мені не подобається? То, що я приходжу додому, жінки немає вдома. Хоче так, щоб я жила по його правилах, і все. Доглядати повинна чоловік. Ось ти вже тут, ти є моя, і ти мене маєш слухати. Це не можна, це не так, щоб я була його підопічною. По будинку біля мене можна все, що душа бажає. А вже на вихід десь, тоді ми вже радимось. І 7 години ти повинна бути вдома. Вогонь, вода, немає різниці. 7 години ти вдома. Він приймає сам рішення без мене. Я вказую їй на її ж, скажімо, якісь помилки чи там недоопрацювання в стосунках тих же. Телефонами ми не пользуємось, коли ми разом. Тому що телефон – це… Я тебе рівную до телефону. Він взагалі каже, щоб я не фарбувалася. Бо йому це не подобається. Губки в тебе і так ідеальні, помадку ми не малюємо губи. Губи фарбуй, але фарбуй губи у правильний відтінок. То, що я йому кажу, то його зовсім не цікавить. Ну, якщо я знаю, що твоя порада буде безполезною і неадекватною, то для чого потрібно? Кристинка, все, тихонько. Я не маю свого власного простору. Просто як клітці, я не маю свободи. Хочу, щоб після цього проєкту Степа більш якось серйозно до мене відносився і оцінював те, що я заради нього готова на все. От я маю надію, що проєкт допоможе. Хочу її виховати такою, якою мені її треба. За кожне випробування пара може отримати ключ. Цими ключами вони зможуть відкрити скриньки, в яких лежать 100 тисяч гривень. Більше ключів – більше шансів отримати всі гроші. Стьопа і Христина покинули рідне село Мамаївці, аби вже за добу опинитися в Джакарті. Ти подивись, як вони одягнуті. Було цікаво побачити там щось таке, якого в нас нема на Україні. Може, підемо туди на парковку? Може, там хтось є? Пішли. Давай ручку. Ми дійшли до, скажімо, якоїсь стоянки. Це точно за нами. Це щось таке незвичайне. Доброго дня! Вітаємо вас в Індонезії, закохані. У нас щойно одружені одягають ось такі головні убори. Я радий, що ви нас так зустріли. Будемо старатись підтримати ваш високий клас. Вас відвезуть. Дякую.
Мене трішки лякає те, що ми дуже довго їдемо. Краєвиди за вікном міняються. Було місто, а потім вже в якихось хащах. Я не звик, що я не можу контролювати те, чого я не знаю. Ну вже скільки їздили, то вже десь от-от має бути фініш. Якась стоянка. Боже, як класно, правда? Сказав, що воно того варте було, скільки їхати. Це, напевне, по нас. Так, мурашки по тілу пробіглись. Степане, Христино, я вітаю вас на острові Ява. Хто в вашій парі приймає рішення? Степа. Як ти вважаєш, в сім'ї дружина повинна бути слухняною? Ну, звичайно. Якщо вона не буде тобі поступатись, то навіщо тоді далі будувати якісь стосунки? Тебе влаштовує зараз твоє життя? Ні. Мені не вистачає свободи. Хочу сказати, що я тебе постійно контролюю. Ні крока вліво, вправо. Я постійно вдома і постійно під контролем. Ну, контролюю, куди я пішла, з ким я пішла, коли я буду. Іду, буду в тій-то годині. Нема проблем, іди. Іди до тої години, до якої ти сказала. Я ж не тиран якийсь. Не тиран, але от я його боюсь. Так, да, весело. Постійно якісь упрьоки, постійно я не права. Реально просто як в клітці ти сидиш. Зараз ваші стосунки схожі на стосунки в'язненої та наглядача. Єдине, чого тобі не вистачає, Христина, це кайданів. Ну, це гірка, правда, але... Зараз ти можеш зробити те, що ти, в принципі, робив усі 4 роки. Одівай. Ти собі не уявляєш, як мені боляче це робити. Ваш перший ключ знаходиться у кратері вулкана. Яванці вважають цей вулкан священним. Щоб задобрити богів, місцеві мешканці несуть божествам дари. Це також зробите і ви. Люди, яких ви зустрінете на своєму шляху, поділяться дарами. Починайте. Аби дістатися до жерла вулкану, парі треба подолати 5 кілометрів лісовими хащами. Для закутої Христини це буде зовсім непросто. Ти знала, чи я просто це витримаю випробування? Чи я дійду до кінця у цих кайданах? Важко було йти ногами, коли ланцюг тебе на ногах. Руки в мене терпли, дошка різала мені шию. Я не вважаю, що я щось для тебе робив поганого. Себе ти не відчуваєш, що я дійсно люблю тебе, що я стараюсь, що я піклуюсь про тебе. Вона просто мовчить. З неї треба кожне слово витягувати. Та бо мені вже страшно тобі щось казати, розумієш? Чого страшно? Я що, над тобою здіваюся? Моя думка, тебе... Ну, взагалі не цікавить. Я не знаю, я тобі то скажу, ти то все перекрутиш по-своєму і все. Що ти зробиш мене все одно винною. Те, що вона вважає за потрібне, не завжди, те є доречним. Ідемо, Кристина, мені боляче дивитись на тебе в цьому. Тобі так зручно. Як зручно, сідаємо та й будемо говорити. Я буду нести сама. Стоїть чоловік, біля нього якийсь ящик.
Це ваша перша жертва. Несіть скриню на вулкан. Голуби. Thank you very much. Okay. Мені було боляче і обідно за те, що я у цих кайданах. Іду я в магазин, я мушу відчитатись, куди я пішла. Іду я до мами, я мушу відчитатись, в якій годині я вже прийду. Це не є контроль. Тільки хочу знати через те, що я хвилююсь про тебе. Ну і до чого тут кайдан, я не можу зрозуміти. От тому я кажу, мені треба на роботу. Ну, мені краще, коли вона сидить вдома, і я знаю, що вона нікого не бачить, її ніхто не бачить, і це моя. Потреби немає сильної. Ти мене не пускаєш. Тому що я дійсно боюся тебе втратити. А чого ти боїшся? Чи ти боїшся, що я побачу когось другого і вже пригну йому на шию? Можливо, в деякій мірі, так. Значить, в тебе нема довіри до мене. Це, по-моєму, до нас. Візьміть цього баранчика як символ нашої поваги до богів. Чи то вівця, чи то коза, чи то, то була річ, яку потрібно взяти і донести до точки Б. Пішли. Зачекайте, тому що він вискользає з рук. Так підеш? Я хотів, щоб ми більше не сварились, щоб вона далі не зачіпляла ті теми, які для мене обідні. Кристинка, мені дуже прикро, що ти це одіта у цю штуку. Мені дуже прикро, повір. Я не можу просто взяти і поміняти ставлення, тому що я не розумію, де я їй біль причиняю, чим я їй біль причиняю. Я думаю, що ти після цього зробиш висновки. Повір, я зроблю висновки і зроблю їх правильними. Тільки й ти мене розумієш. Чекаю, що щось зміниться, щось піде на краще. Якісь будуть зміни після першого випробування. О, Боже. Лазає, позає, воно таке неприємне. Ти вибереш? На мене? Я не хотіла тої змії на собі. Ну, мені страшно було, я реально чуть не плакала. Давай мені козлика, я не хочу її брати. Ти зможеш козлика нести? Чи береш? Ні. Воно в неї зав'язаний рот. Я не хочу. У Кристини були руки якраз в тому положенні. Я вирішив, що їй буде зручно з тією змією. Дивись, зовсім нема нічого страшного. Береш? Давай. Клади. Тримай одну руку, візьми тут. Візьми. Бери, не бійся. Тут. Тримай, не бійся, тримайся. Не бійся. Так добре? Угу. Я хотіла йому допомогти. Переборола свій страх і просто взяла її на себе. Був радий тому, що пускай вона того боїться, але вона взяла то і вона несе. Я вже думала, коли ми вже попадемо на те місце. Від болю я чуть не плакала. І ноги мені так зажало, і шию. Що, не бійся? Не бійся. Ідемо. Ну, дуже страшно мені було. О, Боже. Йдемо, там ще хтось нас чекає. Я пропущу вас далі в обмін на дари богам. Усяка жива душа хоче на свободу. Нехай гарячий вулкан ще більше розпалить ваше кохання. Ідіть далі. Господи, тут камінь. Видно було, що те все гаряче і те все, ну, опасне. Незважаючи на все,
Ви дійшли до кратера. Можете зняти кайдани. Набагато краще. Можеш вільно дихати. Можу. Це твій вибір – бути в кайданах або бути вільною. Я зрозуміла після цього випробування, що я можу покладатись тільки на себе. Треба більше своєї мужності якось проявляти. Не те, щоб знайти ключ. У вас залишилось рівно 5 хвилин. Степан та Христина мають орієнтуватися на червоні прапорці. Під одним із них – ключ. Там було дуже небезпечно. Бо там скрізь каміння були, вони сунулись, і можна було упасти і вбити. З різних точок просто гаряча пара дула. Там, ну, пар гарячий. Я трішки навіть руку спік. Христинка, дивись, не обпечись! Я довго то каміння відсувала так, з такою силою. Є! А! Все, я дістав! Є! Саме я його знайшла. Не Степа, а як? Ти моя молодчинка. У тебе таки інтуїція є. Обережно. Тільки розвивати її треба. Це була найбільша насолода в цьому випробуванні. Я вас вітаю. Дякую. Дякую. Перший ключ ваш. Я тебе люблю. Я тебе люблю. Що я сильна, я все зможу. І з усім я можу справитись. Просто треба в це повірити. Наступного ранку Степан та Христина вирушають на прогулянку Джакартою. Боже, ці мотоцикли! Це ужасно напрягає. Жарко як. Там щось холодного вип'є. Привіт, підходьте сюди. У нас тут дегустація. Пригощаємо туристів пивком і рибкою. Хто відмовиться від шарових напитків та їжі? Сиди. Дякую. Пилка хотіла, да? Да. І я буду. Взаєморозуміння. І повагу. Повагу. Цікаво скуштувати рибу місцевого приготування. Ну, рибка класна. Ще попивайську. Пиво було прохолодне, і пиво дійсно пилося легко. Можна спитись. Ага. І день зразу став кращим. Це найромантичніший сніданок, який я колись бачив. Він просто так не приходить. Сподобалося? Сподобалось, звичайно. Степан, а ким ти працюєш? Водієм автобуса. Ти б хотів, щоб Христина почала працювати? Я краще себе почуваю тоді, коли я знаю, що вона вдома і в безпеці. Їсти йому зварити. Стірка, прибирання і так щодня. Реально, як служанка. Тому що вона не буде встигати вдома ні прибрати, ні постирати. В неї тоді буде робота на першому плані, а мене вона вже тоді відкине. Ну я ж не можу постійно сидіти вдома. Я впевнений, що вона на роботі не затримається. Вона буде невчасно приходити на роботу. Такий вона, повільний такий чоловічок. А вона встигається з людьми говорити, рахувати не хоче. Я вмію рахувати. А тобі Степан дав таке резюме, з яким, мабуть, нікуди не візьмуть на роботу. Я можу працювати в будь-яких умовах і будь-де. Головне – мати бажання. Сьогодні в тебе є можливість довести Степану, що робота тобі до снаги. Ми знаходимося на виробництві сушеної риби. Знайомтесь, це Юсуп.
Hello. Hello. Він директор місцевого виробництва. Наша таранька славиться на весь острів Ява. Кожен мій робітник щодня виробляє більше 30 кілограмів сушеної риби. Ого. Ваше завдання – це приготувати 60 кілограмів сушеної риби до 4-ї години вечора. Саме у цей час уся риба відправляється на продаж. Якщо ви не встигнете або приготуєте рибу неякісно, то ключ ви не отримуєте. Мені цікаво, чи вдасться у вас працювати разом. Хай щастить. Я ніколи не працювала на роботі, мені було страшно, чи я зможу це зробити. То ми це осилимо. Спершу вам треба вибрати усю дрібну рибу. Вона не годиться. Сюди кидаємо погано, туди на хорошу. Давай. Блін, ужасно. Слизька, мерзька, воняє. Давай, давай, давай. То у нас мало часу. Ну, а чого капризувати? Дали тобі роботу, працюй, роби. Ще й мені от переверни. Ну, підійди, переверни. Прошу тебе. Мені було неприємно в ній ковирятись, і я хотів дійсно, щоб вона мені допомогла. Спасибі, риба моя. Кисенька, такі маленькі, не кидай сюди. Це недобре. Та ж лиши вже то. А вдруг ти викинула щось те, що ще може пригодитись? Проконтролювати хочеться. Вона не розуміється, яка погана, яка хороша. Що? Якийсь волос, дай я, блін, кажу тобі, що тут схід. Він здохлий все одно. Він був мертвий, але він бридкий. Мокрий, бридкий щур. Фе. Та нема там. Так я не гонен, мені страшно, коли він там сидить. Ну то викинь його, візьми за фіст і викинь. Ну, чоловік повинен бути мужнім. Злякати щура, тим паче мертвого. В якійсь мірі було і стидно. Ти що думаєш, що ти там знайдеш якусь добру просто рибу? Просто там менше риби, ніж тут, там легше вибирати. Ні, ти давай бігом тут це робити. У нас і так часу нема. Кристинка, ну я ж стараюся. Я не бачу твоїх старань, це. Давай. Отак, узяв цю, викинув цю, узяв. Я давай швиденько хочу то перебирати, щоб часу у нас більше залишилось. Він просто не мав бажання то перебирати. Поможеш мені, бачиш, я не справляюся з цією рибою. Так нам дали по тазіку однаково. Нам дали одну роботу на двох, Кристина. Так от, ти я розумієш? Свій тазік зробила. Ну а чого ти дідеш? Свій тазік, мій тазік. Добре, давай. Ну я подумала, що якщо це випробування, ми приходимо разом, то, звісно, я йому допоможу. Потрібно. Подальшому, так і по життю допомагати одне одному, Кристин. Гей, дівчина, можеш підійти? Можна сфотографуватись з тобою? Вони ніколи не бачили українку білу, хотіли зробити фото собі на пам'ять. Пригощайся. Thank you. Бо це так приємно. Кристина, я ще довго маю на цю дивитися. Та вони підходили як конвейером, їх там ставало все більше і більше і більше. Та пофоткався. Що ти плечима тиснеш? Пішла звідти. Дякую. Thank you. Вкусно було? Смачно. Вона залишила і пішла до якихось своїх потіг. Ну я такого не хочу видіти.
А що мені жалко фотки? Як він скаже, що ти така прикольна, я хочу тебе поцілувати, бо ти не така, як всі. Та й що, зарядеш ним лизатися там за вухо? Ти ж якийсь дурний, чи що з тобою? Не можна так, Крістіна. Ти ж повинна зважати і на те, що я тут є, на мою думку. Так ми вже все зробили, чого ти? Ну, та якщо ми вже все зробили, це означає, що можна піти п***десь там, да? Бо ми вже все тут зробили. Чи якби це я сидів там, мовчав, якби я був лапух, сидів, дивився просто, та й тебе би там і нагнули зараз, ні? Бо ти добряга, і ти не можна нікому дати відсіч. Раз я така, то зі мною зустрічатися, понятно? І взагалі жити. Недобре, йди собі знайди якусь іншу. От ці слова показали його недовіру до мене і взагалі неповагу. Образила сильно, тому що вона не розуміє, що я це бачу, що вона починає мені біль, і вона ще мені упрікає. Я тоді вже взагалі не знаю, як з тобою себе поводити. От як? Нічого тобі взагалі не казати. Я тобі не буду нічого казати, то... То що, я піду, ти на нього стрибнути, буду з ним, піду десь поза вугол, да? Ти може і таке бути. Що яка по твоїх словах? Я йому не давала таких поводів, що він про мене так говорив. Ну, тому що він в мене був перший, і мені нікого більше, крім нього, не треба. Добре, якого ми висновку дійшли? Я не хочу з тобою говорити. Закохані, беріть рибу і йдіть зі мною. Це ванна, у якій ми варимо рибу. Вам треба її помити, залити чисту воду і засипати сіль. І варити рибу 5 хвилин. Витягнете рибу пластмасовими коринцями. Зрозумів? Зрозумів. Я вже не хотіла нічого робити. Була дуже засмучена і взагалі сама не своя. У мене була на нього обіда. Просто я це все ковтнула і давай далі працювати. Я мив ванну і старався якось швидко висипати цю сіль. Вода все одно грязна така, як була. Це від солі. Сіль, ти бачила, якого кольору сіль? Мене хотішило те, що ми працювали разом, ми були командою. Рівненько спинку тримай. Спинку, спинку, так? Хто леді? Тут він посварився. Через пару хвилин вже все нормально. Чого ти дуєшся? Чи тут грязно? От, молодець. Я вже мав робити зауваження. І от тут, у пазах, теж, також прийде. Знаєш, що безкінечно можна дивитись, як горить вогонь, тече вода, і як хтось робить. Добре дивитись, чим робити, ні? Давай засипати рибу. Нам потрібно її розкласти по цих тасочках. Мені здається, тримай що воно сплавиться. Якщо в цьому варити. Ти не розумієш це в рибі, ти просто прислухайся. Тримай. Воду? Тримай. Я просто не хотіла вже знову починати з ним якийсь конфлікт. Five minutes. Ну вже тріснуло, бач? Коли ми її витягнули, то вона була дуже потріскавша і дуже на ній було багато піни такої брудної. Коли ти там біля себе? Дуже стидно було вести ту рибу туди, де всі ті риби, які кладуть сушити. Прекрасна риба. Пускай результат незадовільний, але хоча б ми були у колективі, нам виходило працювати разом. А в цілому, як день? Обідло те, що як ти говорив зі мною, і ти почав мене обзивати там через цей конфлікт. Треба трошки свої емоції у собі тримати.
Ну, ти хоч запитала мене, Стьопа, я відійду. Ну, це вже контроль. Ну, а що, повинно взагалі бути без контролю? Я вже просто не мала сил і терпіння знову це вислуховувати. Знаєш, ніби ти учитель, а я твоя учениця, ніби тако. Постійно кап і кап, це не добре, це не так, тут ти не права, тут ти не добре зробила, що ти пішла, що ти не сказала. Мені ж це надоїло. То, що я стараюсь зліпити з тебе людину таку, яка мені потрібна. Треба жити з тою, яку любиш, і не треба з людини робити ідеал, ти все рівно її не зробиш. Ну так що, мій косяк в тому, що я хочу, щоб вона була розумною. Їй добре бути тупою, ну лишайся тупою, я йду. Я зберу валізу і їду додому, я не маю з ким проходитися в собі правування. Коли в людину вкладаєш душу, людина цього не розуміє, то це повний. Так. Та яка в неї думка? Ну яка в неї думка? Яка в неї думка? Це нормально, так? Да? Я б собі такого ніколи не дозволив лишити її десь чи в танці, чи в прогулянці, чи в машині. Я б такого ніколи не дозволив. Забери цю камеру, не буду я зробити. Намагаюся йому щось сказати, що то, що не подобається, він вже ферка і все, вже нічого нема з цього. Для нього це шок, що я починаю свою думку якось висказувати. Бо я ніколи йому нічого не говорю. Того він себе так поводить. Біситься, так? Я вже просто не знаю, що робити. О 4-й вечора ведучий чекає на Степана та Христину. Христино, я сьогодні приємно вражен твоєю завзятістю і твоїм бажанням довести справу до кінця. Але... Ви погано вимили ванну, і риба варилася у брудній воді. Їсти її небезпечно. Та ще й мої пластикові контейнери геть зіпсували. Ми здогадувалися. Рибу, яку ви готували, вона просто непридатна до їжі. Сьогодні інтриги не буде. Ви не змогли працювати разом. Цей ключ залишається в мене. Змінювати потрібно себе, а кохати одне одного. Звісно, обідно. Обідно, що нема ключа, бо я вважаю, що я на нього заслужена. У Джакарті новий ранок, який знову розпочався з обіцянок Степана. Мені було дуже погано і дуже так обідно за Степову поведінку. Я хотів з нею помиритись, але я не знав, як вона відреагує. Чи вона прийме мої вибачення, чи вона відштовхне мене. Привіт. Привіт. Я от цілу ніч своє місце не знаходив. Ти не говориш зі мною. Навіть поглядами не зустрічались, хіба це нормально? Що я тобі можу казати, якщо ти мені не довіряєш? Ну ти ж знаєш, який я емоційний. Ну, я запалююся через дрібничку. І я хочу, щоб ти змінила мене. І я хочу мінятися. Пробач мені. Ми можемо боротися за наші стосунки разом якось пліч-о-пліч. Чого ти не дивишся мені в очі? Ті. Є в мене осадок. Є ще обіда на нього. Але може вона з часом пройде. Степане, Христина, я бачу, що незважаючи на все, ви готові рухатися далі. Бо сьогодні на вас чекає третє випробування. Ходімо за мною. Христино, можеш сідати. Степан, ти знаєш Христину? Я знаю колір її очей, коли вона народилася, знаю її ім'я. Та чи буде цього достатньо, аби пройти випробування?
Напередодні Христина відповіла на 11 запитань про свої звички та вподобання. Аби отримати ключ, Степан має відповісти щонайменше на 6 запитань так само, як і його кохана. Після кожної неправильної відповіді ти будеш отримувати урок яванського мистецтва розвитку чуттєвості жінки. Степа, як думаєш, Христині це потрібно? Я думаю, що їй це потрібно. В ліжку не так складається все, як би хотілося нам обом цього. Степа каже, що я його не задовільняю. Я його не так глажу, я його не так трогаю. А так, як мені подобається, то не хоче чути. Чи просто теж не вміє мене задовільнити. У нас доходить тема до ліжка. Мені проще, я не знаю, брати сапу і йти сапати його на городі. Сьогодні тобі допоможуть розкрити свою чуттєвість. Просто стало страшно, що вони мають зі мною робити. Після кожної неправильної відповіді ти, Степане, будеш брати одну з піал. Там знаходяться завдання. А виконавця вже буде обирати Христина. Я не хочу, щоб вони мене торкались. Все залежить від Степана. Треба просто, правильно відповідати на питання. Будь уважним. Думай над питанням, добре. Я постараюсь, Христинка, і не суди мене строго. Перше питання. Де Христина мріє провести відпустку? Хай це буде вдома. Ну що ти говориш взагалі? Степан, ну ти зараз серйозно? Вдома? Я і так постійно вдома сижу. Як я можу вдома відпочивати? Я хочу поїхати в відпустку у Париж. Ти ж мені ніколи про це не говорила. Ти мене не питав. Я ж не можу запитувати про всі твої бажання. Це неправильна відповідь. Обирай піалу. Я не знав, що собі в голові уявити. І мені от цього було страшно. Масаж рук та ніг. Ну, це нормально. Ну, тоді обирай масажиста. Давайте нехай буде цей лист. Тобі подобається? Мені це неприємно. А він її так буде до ночі м'яскати? Ну скільки триває сеанс масажу? Десь годину. Я боявся, щоб то якось не переросло у поцілунки, скажімо, в шию, в губи. Який фільм Христина передивлялась найчастіше? Який вона могла дивитись фільм? Я просто не мав варіантів. Ну, а що казати? Твоя відповідь? Я не знаю. Просто б не хотів думати над цим питанням. Це 3 метри над рівнем моря. Я його не дивився, тому що мені так кіно не цікаве. Скільки разів ти його дивилася? Близько 5 разів десь. 5 разів? Я цього не знав, тому що вона ніколи мене про це не просила, що давай подивимось цей фільм разом. Виходить, що я знову винна? Бо я з ним не говорила. Коли з ним говорити, як в нього ніколи немає на мене часу? Це вже друга неправильна відповідь. Степане, обирай піалу. Поїдання фруктів парою.
У мене не було якихось критеріїв, щоб я вибирала. Просто так собі вибирала, так подивилась. Той червоній сорочці. Чи то в мене якийсь панічний страх був, чи що? Мені було важко це все бачити. Може, він пісюна тримав перед тим, як став годувати мою дружину. А я ж не знаю взагалі ту людину. У нього руки грязні, попробуйте їсти з його рук. Як приємно тебе годувати. Хочеш ще? Ні-ні. Третє питання. Чим Христина мріє займатися у майбутньому? Щоб подумай добре. Я колись йому розказувала. 3, 2, 1. Вона хоче стати моделлю. То було в дитинстві, то було зовсім давно. Зараз я виросла, і в мене зовсім мрії змінились. В майбутньому я хочу займатися благодійністю. Я хочу там тваринам зробити притулок, як виросту. Як виростеш? А коли ти виростеш? Так от, уже виросла. От в майбутньому планую організувати такий притулок для тварин. Це не так легко організувати. І вона з цим просто-напросто не справиться. Обирай піалу. Масаж шиї та плечей. Оце. Ну, в нього руки сильні, я думаю, нормально розіжме зараз мене. Те, як він дивиться на неї, як він от її торкається, як він її розминає, так сексуально, ніжно. Збоку виглядає це дуже приємно. Ну, руки сильні. Трішки подобається. На неї злився. За те, що їй приємно. Питання номер 4. Що в сексі Христину дратує найбільше? На це вона акцентувала мою увагу. Неодноразово я знав, коли я її повчаю. Так? Так, да, це правда. Хоч щось. Ну, бачиш, актуальні теми, то ми знаємо. Часто тебе навчає? Під час кожного сексу. Вона мене ловить, вибач, за кугут так, що мені больно. Як за поручень, коли ти йдеш по сходах. Включи YouTube. Забий, от, як там, скажімо, догодити своєму мужчині. Та ж це все зараз легко і просто. Тільки май бажання. Він там просто лягає і каже, що, типу, давай ти мене возбуди. Ну, я починаю щось робити, він просто каже, що це неправильно ти робиш. І все, я просто опускаю руки, і просто в мене вже сльози на очах, я вже нічого не хочу. Скільки можна мене вчити? Я не хочу бути якоюсь ученицею, а ти ніби як вчитель наді мною, знаєш? Я просто реально не хочу з тобою більше спати. А мені приємно з нею спати. Йдемо далі. Питання номер 5. Назви ідеал чоловіка Христини. Практично всім подобається Бред Пітт. Всі мають його за взірця якоїсь там красоти. Нехай це буде Бред Пітт. Блін, ну Стьопа, ну ти хоч щось про мене знаєш? Це неправильна відповідь. Це Маріо Касас з фільму «Три метри над рівнем неба». Він такий мужній і саме чоловік такий, який жінкам подобається. Я відчув себе якимось послідним чмом. Ну що ж, знову
урок чуттєвості. Вибирай. Пестощі магноліями. Перший. Я мріяв про те, щоб вона його зупинила. Бачу, що їй подобається. Вона навіть не збирається припиняти це. Що тут я можу рішати? Може. Він ще тобі під юбку заліз, і це буде... Що ти говориш? Ну так. Під яку юбку? У мене все всередині кипіло, я просто думаю, ну коли ж ти даш нормальну, правильну відповідь? Питання номер 6. Назви дати народження усіх членів сім'ї Христини. Я не знаю. Щоб скажете нормально? Він і був у мами на дню народження, і не раз. Ви ж одружені. Він просто ніколи не цікавився моїми батьками. Тим паче мамою. Він її недолюблює. Тому що мама якимись порадами впливає на нашу сім'ю, що мені категорично не подобається. Ти робиш вибір або я, або мама. Отак він мені поклав ультиматум після весілля. Йому добре так, щоб я тільки його слухала і його родичів. Він мене образив, говорив негарні слова, які не можна взагалі говорити мамі своєї дружини. Мною його мама заборонила мені до них приходити. Яка може бути повага до мене, якщо нема поваги до моїх батьків? Я розумію, наскільки це тобі боляче. Я буду старатись мінятися. Я бачу, що вона розстроїлася, але... Не хочу знати, коли у тата, у мами день народження. Не хочу, воно мені не цікаво, і все. Обирай піалу. Поцілунок метелика. Мені, ти думаєш, мені це буде приємно? Ну це ж твоя провина. Правило є правило. Хто буде твоїм метеликом? Нехай буде той останній. Вона не могла просто його відтолкнути і сказати, слухай, мені це не подобається, я це не буду робити. Скажи, хватить! Я не можу сказати хватить, бо це є випробування. Можеш, Кристіна, тебе ніхто тут не прив'язав і не закрив тобі рота, щоб ти не казала хватить. Ти що, сам не розумієш? Ти сам винен в цьому. І тепер мене звинувачуєш? Думаєш, мені приємно, що він мене цілує? Я в цьому чого винна? Ну я ж не відповідала на питання, він відповідав. 6 питань позаду і одна правильна відповідь. Наступне питання може стати вирішальним. Яка улюблена дитяча іграшка у Христини? Думаю, що. Я знав відповідь відразу. І на комоді стояв м'яка іграшка. Ну, в неї вдома є мішка, такий великий мішка. Ні, в мене є великий слоник, а ведмедика нема великого. Я бачив ведмедя. Правильна відповідь. Мамині туфлі. Так. Коли я була мала, то брали речі мамині і одягали там каблуки чи плаття і просто ходили. Ну звідки я міг це знати? Реально було така обіда, ну як нічого не знати? Остання піала. Крижаний дотик.
я просто сижу і ці випробування виконую. А він просто не знав відповіді на елементарні питання. То боявся, що їй може сподобатись це. Такого у неї ще ніколи не було. Сенки. Я тільки здихнув з полегшенням, що цей увесь бред припиниться. Позаду 4 роки разом. Родина, мрії, майбутнє, дитинство, минуле, усе це Степан вважає неактуальним. Така якась біль всередині, що я йому не цікава. Я не знаю, для чого він зі мною одружувався, якщо він про мене нічого не знав. Цей ключ залишається в мене. І я і не особо парюсь, чи отримали ми той ключ, чи не отримали. Я просто бачу, що сім'я моя валиться в мене на очах. Ти розстроєна? Звісно. Ну, який ти бачиш вихід з цього? Може, просто краще пожити окремо якийсь певний час? Ну, а може краще бути разом і починати говорити про ті проблеми, які нас сьогодні спіткали, вчора, обсуждати їх? Я не знаю. Ну, бо я реально не знаю вже, що робити. Чи бути з ним, чи не бути, чи лишити його, чи пожити окремо одне від одного, чи пробачити. Я не знаю просто, що робити. Ну, от подумай. Подумай, як вирішиш, так буде. У Джакарті новий ранок, який знову розпочався з обіцянок Степана. Я буду мінятись, я хочу мінятись для тебе. Ти думаєш, що це реально буде? Немає якихось дій, немає якихось висновків. Просто слова. Ти згідна дати мені ще один шанс? Я думаю, що я тобі дам ще один шанс, але я просто хочу бачити якісь зміни. Що це таке? Йдемо подивимось. Така музика була якась зриваюча, така зразу піднімався від музики настрій. Прикольно, так? Я такого ще не бачила. Ми були чорні і розмальовані так. Дуже класно. Доброго ранку. Доброго. Доброго дня. Як тобі танець? Класний. Вони були дуже відкриті. Вони одне одного не соромили зовсім. Ти вважаєш себе сором'язливою чи розкутою? Сором'язливою. Раніше була трошки розкутішою, зараз більш жатва така. А що ж змінилось? Ну, скажи ж, ти вийшла заміж, ти, того ти стала жатою, так? Ну, так, да, виходить, що так. Печально. У школі я постійно була відкритою, такою веселою. Там робила те, що хотіла. А тут реально він мене так заклював, що я... Реально, я себе не впізнаю зараз. Тобі б хотілося повернути свою свободу, розкутість, впевненість? Так. Да. Сьогодні буде така нагода. Клас. Вам випала велика честь взяти участь в шлюбному обряді папуасів. Папуаси не визнають ніяких сексуальних комплексів, ніякої скутості. І саме цей танець розвиває чуттєвість. Поняв. Що за жом, мала? Сьогодні ввечері вам треба буде виступити з цим танцем. Знайомтесь, це Анело і Бені. Hello. Hello.
саме вони навчать вас цьому танцю. Наш танець вивільняє сексуальну енергію. Після такого танцю у вас буде найкращий секс у житті. Я не знаю, чи ми справимося. Ми зможемо. Якщо ти так настроєний, то... Побачимося ввечері. Ходімо. Я покажу тобі основні рухи. Повторюй. Я б не сказав, що танець був складним. У мене виходило. Ми танцюємо гордо, а ти стрибаєш, наче козлик. Тебе засміє плем'я. Це є малпічий танець, от я й вів себе як папуас. Ти безнадійний. Подивлявся на успіхи Крістіни, і я бачив, що вона взагалі не вникає в цей танець. Ого, з цим буде проблема трохи. Так, так, and one, two, three. Вже краще. Тобі виходить, Крістінка? Щось виходить, щось ні. Я з нею 4 роки. Я знав, що вона до науки не береться. З нею дуже тяжко щось вивчити, щось пройти. Крістінка, ти постарайся вивчити всі рухи. Добре, я вчу, не бачиш? Я тобі просто раджу. Спробуй потанцювати зі своїм партнером. Це зараз разом будемо показувати, що ти вивчив. І я що вивчила. А ти щось вивчила? Ну, так. Да. З неї толку буде мало. Що, з чого починаєш? Там було тако. Такий рух був. У неї взагалі ні один рух не виходив так, як нам це показували. Хелла, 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 хелла. Це той самий рух? Так. Ну просто ти зробила собі, знаєш. Це не були рухи, це було просто дурь. Та це не добре робиш. Ну а як? Присядь по-людськи. Отак, на присічки. Ну мені незручно буде вже тако, ти розумієш? Ну це так треба робити. Ну та чого так? Чого я не можу почати з цієї точки до цієї? Я буду гейла, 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 гейла. В моїх рухах була розкутість. В її рухах я не бачив розкутості. Гейла, можна так навіть. Гейла, вони щось і такого робили теж. Степа поводив себе як малпа. Ела, ела. Обідно за те, що я от викладаюся на повністю, а він там дурачиться, бо йому так хочеться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Та що ти скачеш? Ну це не добре. Ну попробуй хоча б поскакати, Крістінка. Я не хочу скакати, мені показували так, значить я буду так вчити. Ну так ти не видала, який це танець. Це от весь танець складає себе. Ела, ела. Отак вони точно не робили. Ти щось в нього там перекрутилось в голові. Дуже встидно мені було. Я перший раз в житті його таким бачила. Подивись на мене. Ми ж бачили випуска, бачили сезони. Щось десь хтось робив не так. Не так, але вони були разом, вони були командою. Їм щось зараховували. Я хотіла, щоб це виглядало гарно, а не як-небудь скакати на сцені. Нам дали завдання, ти маєш виконати адекватно і відповідально. А ти, блін, тут реально скачеш і тобі прикольно. Не було толку виходити на сцену, як ми не знали рухів. Чого? Спозоритись? Тепер реально я нічого не хочу. І я не горю бажанням. Ну і все. Все. Сьогодні ввечері на цій площі повинні були зібратися люди. Їм було дуже цікаво, як українці впораються з танцем папуасів. Ви відмовились від цього випробування. Таке я бачу вперше.
Цей ключ залишається в мене. Не розстраюйся. Ну чи скажи, що? Скажи, що я сьогодні винен. Я вже просто встала тобі щось сказати. Він постійно казав, що він зміниться. Після першого випробування це казав, після другого, після третього. Але дій реально ніяких нема, просто це все на словах. Чотири випробування позаду. Степан та Христина так і не порозумілися. Можливо, п'яте випробування розставить усі крапки над «і» в їхніх стосунках. Як настрій? Переживаю, щоб щось можна на те побачити, чого не хочеться. Ви довіряєте одне одному? Да. Я знаю, чесний і відвертий. І я Христині також довіряю. Тоді сьогодні буде дуже легке випробування. Єдине, що вам треба зробити, це додивитися до кінця відео, яке я приготував. Дуже цікаво побачити. Тоді починаємо. Першою випробування проходить Христина. Дівчина гуляє з молодшим братом у парку і не підозрює, що за нею спостерігають. У мене є молодший брат, йому 3 рочки. Мама зразу пішла на роботу після родів, бо так склалися обставини, і я його ніби бавила. Я його виростила, я постійно була біля нього. Це реально як моя дитина. А Степа просто проти Нікіти. Сьогодні погода як бути для того, щоб ви гуляли по парку. Як вас звати? Я Дмитро, дуже приємно. Дуже приємно мені. Так, було приємно, що мною цікавляться, навіть думаючи, що то моя дитина. Це ваша дитина? Ні, це мій молодший брат. О, який крутий. Нікіта. Той ручкою дай. Той ручкою. Ви будете хорошою мамою, долі за братом так доглядаєте. Так, да, я просто його дуже люблю і сама хочу дітей вже. У вас дуже зовнішність приваблива. Ви розумієте, я ж одружена. Я просто знаю, що мій чоловік буде проти такого. Так. Іду. Христина одразу сказала моєму провокатору, що вона одружена. Та інформація про заміжжя залицяльника не зупиняє. А, візьми, пожалуйста. Тільки кажи дякую, дядьку. Ой, який хороший. Тут ігрушка. А ну давай, відкривай сам. Відкриєш сам чи ні? А тобі скільки років? Ого, який ти вже великий. А які ти мультики любиш дивитися? Я Фредді люблю. Мультик Фредді, так? У нас є ресторан. Ви чули про ресторан Йокі в Чернівцях? Ну, ми вас пригостимо нашими сушами, якщо ви не проти. Так він купив і тебе, і Нікіту одним кіндером? Він мене просто запросив, тим паче з дитиною. Ну це реально такий якийсь милий поступок, я такого ще не бачила в своєму житті. Ти з Нікітою хоч раз десь ми були разом, коли ти його брав на руки, чи ти з ним говорив, чи ти з ним грався? Христинка, а де батьки тієї дитини, що я маю його брати на руки? Ти ж мій чоловік, ну це ж мій брат. Як? Я просто не хочу якимись своїми діями догожати твоїй мамі. Якась така ненависть до моєї мами і ненависть до Нікіти. Бо це її кров і плоть. Вона от хоче догодити мамі, вона хоче догодити Нікіту, вона хоче догодити всім, тільки не мені. Схоже, що братику Христини її новий друг до вподоби. Хочу твою машину. Що хочеш? Ще на поїхати. Йдемо вже? Да. Да? Що, йдемо? Да. Давай, ручку. От. І Тіну теж, ну давай Тіну теж. Ну, а чого ти погодилась їхати в ресторан? Для чого? Бо я хотіла просто побути в ресторані, в якому я ніколи не була. Тим паче з Нікітою. Я не їжджу на С-класі.
Це для мене предательство. Кристиночка, сідай. А ти? Я теж, присідайте. Ти ж такого не їв точно. Кристиночка, я буквально пару хвилин. Я вертаюсь до вас, добре? Це вам. Вибачте. Бачиш, який джентльмен? Ну, я не такий джентльмен. Ти бачиш, яке відношення до Нікіти, бачиш? Яке відношення? Ну, як хлопець, то він не в моєму смаку, але він мені сподобався поведінкою своєю, добротою. Він прийшов не з пустими руками, а з квітами. Це приємно мене здивувало. Коли він востаннє дарував квіти? Він мені ніколи не дарував квіти. Так, це правда. Якщо би я знав, що букет, то це для неї буде більше, ніж те, що щось їй пояснюю, говорю з нею, то я б купував їй букети. Я поміняюсь. Мені відкрило. Так відтепер це починає робити. Так я от починаю робити. Я тобі дуже за все дякую. От ти свій заклад запросив. Ні, ти дуже гарна, чесно, насправді. То... Ну, чесно тобі кажу, що? Ти мені не віриш? Ну, от. Ти такий молодий, такий вже молодець, маєш свій бізнес. Да. Ну, мені просто це подобається. Мені больно від того ж. Ти що? Ми сіли з ним і просто говорили. Він ж не розпускав до мене рук. Вона говорить це чужому чоловікові, а не каже це мені. Ну, бо він молодець. Він своїх 30 років вже має свій бізнес. Він його сам відкрив без допомоги батьків. Я хотів для тебе гарного життя. Я старався для цього. Я щось робив для цього. Я водій маршрутного автобуса. Міжобласне сполучення Чернівці-Заліщики. Червоний Мерседес Спринтер. Самий кращий автобус на 3 області. Ти чого добився у своїх 30 років? Один автобус мама купила, другий автобус мама купила, рейс мама купила. Моя дружина мене опустила обличчям в багно. Дивимося далі. Іноді ви потайки мрієте про кращого чоловіка, аби піти до нього від Степана. Да. І це однозначно правда. Про якого чоловіка ти мрієш? Співчутливого, з гарним відношенням до мене. Щоб мене поважав, щоб поважав моїх батьків. Таке враження, що я послідня людина, з якою вона би хотіла бути, але вона зі мною жила 4 роки і це мені в очі не казала. Як ти зі мною жила 4 роки? Чого ти не пішла від мене? Чого? Бо не могла. Боялася, що тебе додому не приймуть назад, чи що? Чого я маю боятися? Ну, а чого не могла? Що я? Бо це називається любов, Стьоп. Представляєш, є таке слово? Ж ми його по-різному розуміємо. Про свою любов Христина розповідає новому знайомому. Ну, він старший, понятно. Він вже нагулявся, там у нього було багато дівчат, багато стосунків. А він тобі розказував про всі свої стосунки? Ну, такі, які були у нього серйозні і довгі подачі. А за наш? Рівняти, чи я там гірша, чи може навіть краще від того з його колишніх. Ви отримуєте більше задоволення, коли дивитесь серіал, аніж коли займаєтесь сексом зі Степаном. Да. І це беззаперечна правда. Мені вона завжди казала, що класно. Класно, класно, а тут, знаєш, чути таке жах, як обідно. Ну, просто якщо... треба слухати і мене, то, що мені подобається. Так мені ти то, не говориш. Тільки ти хочеш. Ти ж не говориш. В цьому проблема, що ти не говориш. Бо ти постійно на мене кричиш, постійно кажеш, коли що я не так це роблю. Кристіна. В сексі тим більше на тебе ніколи не кричав. Кричав. Бувало і не раз, що ти кричав. І казав, що ти це не так робиш. І реально в мене пропадає бажання щось робити. Ну, як мені неприємно, ти думаєш, в мене є бажання. Ну, то значить, ми не підходимо одне одному. Ще попробуємо поборотись трошки. Чуть-чуть. Хотів, щоб вона, ну, переломила, щоб вона відчувала, якою я її хочу бачити. І такою була. А часто у вас сварки бувають?
Ну, доволі часто. Частіше за все, напевно, за малого нашого. Просто не подобається, що я йду за домами, ніби, бо я приходжу посидіти з малим. А як ти смиришся взагалі, що він тобі забороняє бачити ну, з твоєю родиною, до прикладу? Якщо вам доведеться обирати між мамою та Степаном, ви оберете маму? Так. Відповідь чітка так, і це правда. Якщо ти хочеш слухати маму, якщо ти хочеш допомагати мамі, навіщо тобі чоловік, якщо ти його не хочеш слухати, якщо ти не хочеш йому допомагати? Я тебе завжди слухала. Навіть то, що мені казала мама, що ти мені не пара і тебе треба лишити. А я то пускала попри вуха. Скільки б там йому не робили добра, він все рівно то перекрутить і скаже, що я правий, а всі ні. Що сім'я зробила для неї? Мені правда вже все ото. А буває таке, що ви інколи там думаєте, задумуєтесь, за чим ви одружилися? Це бувало таке, що навіть так впадала в істерику, що навіть мені здавалося, що я жити не хочу. Вона інколи мені посилає пізно ввечері такі смски на телефон. Було би краще, якби мене не було. І знаєте, як це читати смску вночі, коли дитина, і ти не знаєш, що відбувається. Ви коли-небудь думали про те, щоб накласти на себе руки? Так. І це беззаперечна правда. Це зі мною в стосунках таке було? Це, напевно, те, що саме більше я боялася, щоб Стьопа почув. Навіть зараз в мене думка, що я не хочу жити. Не плачу. Ці постійні сварки, ці постійні натиски. Просто я не бачила виходу. Мені стидно за себе. Увесь цей час ти знав, що Христина не щаслива. Вона мені не говорила, що вона не щаслива. І обвиняти мене в тому, що вона мені не відкривається. Я вважаю, що це недоречно і це неправильно. Поговоривши про особисте, Христина та Дмитро попрощалися і більше ніколи не бачились. А чи матиме значення вірність Христини, якщо дівчина в цих стосунках глибоко нещасна? На черзі Степанова частина випробування. Ви вважаєте Христину дурненькою? Ні. І це прикра неправда. Ти реально так думаєш? Ти іноді ведеш себе по-дурному, Кристина. Коли вона зі мною не погоджується, в тих моментах я дійсно вважаю, що вона дурненька десь. Тож вона дурна тільки тому, що вона з тобою не погоджується. Я не є дурна чи тупа, у мене є своя голова на плечах. Що ще я не знаю? Дивись і аналізуй, не говори лишнього. Окей? Я говорю те, що думаю. Добре, я це все поважаю. Дивимося далі. Степан, впізнаєш? Да. Вона їхала зі мною в Заліщики. Щодня водій Степан здійснює 3 рейси за маршрутом Чернівці-Заліщики. Він постійно серед людей. Пані Ліш, не кажіть, що ви передумали, бо в нас сьогодні весело. Його оточують дівчата, студенти, жінки. Дівчата, до Заліщик їдемо. Сонечко, тобі добре? Сідаєш тут коло водія? А на коліна водієві? Є до чого ревнувати. Я не знаю, як він себе поводить, коли мене нема поруч. Як Степан поводитиметься зі звабливою красунею, яка вдає пасажирку? А можна тут сісти, будь ласка, бо мене вкачує ззаді. Дякую вам дуже. В пісцове прийшла.
Є куча нормальних сидінь, вона каже, я хочу на тапчан коло тебе. Смішно мені з цього. Ти зрозумів, що ця дівчина – мій провокатор? Так, я це зрозумів. Він це розказував. Просто хотіла побачити це на власні очі. Як це все відбувалося? А як вас звати? Дуже приємно, Надін. Мадам Шубіну, звісно, йому було б приємно з нею поспілкуватись. Я ведуча на весіллі. Не обговорюватися на гонорар? Так. Якщо буде молодий, то процентів 60 вже поки заказ. Серйозно? Ну, типа так. Зовнішній вигляд багато чому. Значить, мене гарний зовнішній вигляд, так? Ти ж ти не заговорилеч. Маневр чуть не получився. То ви, напевно, на ноги подивились, не на мене. То що, і ти сказав, що вигляд ще той? Дівчина дійсно прийшла, ефектно вдягнута. В шубі. Сидить, посміхається. Я ж мушу сказати їй, що вона ще та штучка. Я просто був люб'язним. Ти з усіма такий люб'язний? Так. Да. Ну, от мені він ніколи не каже, що я ще та. Мені компліменти він, ну, дуже рідко робить. От, моя сторінка, Надінка. Давай лучше додам. Давайте, я вас додам. Діти? Та діти. Дружина? А де обручка ваша? Мені незручно. Дійсно, де твоя обручка? Вдома. Мені просто, ну, незручно. Це є символ нашого кохання, що нас заручили. Добре, але коли їду з тобою дівчата, то вони побачать, що в тебе є обручка на пальці, вони не будуть з тобою фліртувати. Флірт і зрада – це є різні речі. Кристина, у мене є безліч можливостей тобі зрадити. Мільйон. Я можу круг з'їздити, я можу два круги пропустити, тому що мене ніхто не заставляє їхати. Я подзвоню на одну автостанцію, на другу, скажу, відмітьте, я не їду. Я поламався. І я беру дівчонку і їду в готель. Ну, цього не було, ніколи не було. Я в шоці. Що? Ти сама до цього не можеш йти? Бачиш, не можу. Затупа. Як для можливої брехні, ти дуже детально все розказуєш. Дивимося далі. Автобус уже на кінцевій зупинці, а Степан досі не поспішає прощатися із новою знайомою. А якісь красиві дівчата їздять? Ну, у вас 10 тисяч дівчата, ну і думаєш, дякую. Та прикольно би було щось з нею мати там, або не мати, або посміхнутися, або наговорити, або десь зустрітися. Запрошую в офіс, приходи. На тайної вечері? Угу. У мене дуже багато шампанського є в офісі. От, приходи на шампанське. Щоб ти їй сказав, що ти хотів би щось з нею мати? Значить, у тебе є дружина? Що ти... Про що ти думаєш? Включи розум, У мене він включений. То дивись. Ти ж, власне, симпатичний. Якщо б це було, може, за інших обставин, якби я не був одружений, я б не хотів з нею так бути. Я себе поводив прилічно, достойно. Я відмовився там від якогось інтиму. Він знав і боявся, що я це буду бачити, тому він так відповів. Можливо, якби він знав, що його не знімають, можливо, якась би інша була відповідь. Можливо. Тож стеження за Степаном триває. На цьому відео він випиває у барі з подругою і навіть не підозрює, що його знімають і тут. Воно стає мені навіть в тому ж сексі. Тут просто людина, яка, знаєш, така. Пасивно. І обернеш так. Ні, ну, це не смішно. Вона більше любить отримувати задоволення, а подарувати його то лі не вміє, то лі не хоче, то лі йдіть ви нахрен, бо мені вже було добре. Я просто в шоці. І чого? Для чого це все розказуєш? Для чого ти ділишся тим, що між нами тільки? Ну, як наболіло, значить, хочеться розказати. Змирися з тим, що тобі потрібно навчатися. Просто за спиною. Це не мужський якийсь поступок. Від того, що, напевно,
такий, як скажем, скучний секс, може мені от когось шукається, якесь цифло. Приветик, як діла, знаєш, якоїсь скорость флірту чи що. Для забави, мабуть, чи там для підвищення самооцінки, що от я ще можу і ту, мов, типу, зацепити там. Поспокус є багато. Кожного дня буває, що заходять дівчонки і туди посміхаються, і вроді і такі. Усі люблять свою жінку, але люблять десь сходити. Ви вважаєте, що інколи ви можете мати секс з іншими жінками, бо ви чоловік? Так. І це правда. То, що я бачила, я ніколи б не могла подумати, що він на таке здатний. Ті слова, що він мені каже, і ті слова – це реально як дві різні людини. Скучний секс, так? Так. Так, Кристіна, так. Так чого ти не підеш? Скучний секс – то йти? Чого? Для забави там треба з кимось іншим десь сходити. Того я тобі в сексі говорю. Щось стараюсь тобі донести. Коли я перестану говорити, тоді вже можеш знати спокійно, що я пішов. І мені добре десь там. Так іди, я ж тебе не тримаю, Стьоп. Нічого, я терплячий, я готовий терпіти. І вчити, говорити до тих пір, доки вона мені не зрадить. А чому ти думаєш, що вона тобі зрадить? Тому що я бачу в ній трохи маминого характеру. Там така блондинка, що якби я не знав дочку, я би ще й з мамою. Я просто чесно. Ну це мені в голові не вкладається, ну як? Ну як таке можна думати? Якщо маму десь по інтернету, вона там общалася з кимось, чи італійцем, мені запрошує до себе, висилає їй гроші на білет. Білет, зуби, леопардові штани і... Реально, такі слова, знаєш, так якби ти сказав про останню я про твою маму хоч раз так сказала? Ну я про твою так думаю. Це виходить, що ти живеш з дочкою, правильно? Якщо будеш жити за її принципами, ти теж будеш брати леопардові штани і у Париж, бо тебе дідуля парижанин запросить, і ти будеш вийти в вежу. Ну ти й сволоч, Стьоп. Аж тепер я бачу, який ти є. Я дуже в ньому розчарувалася за це. Показав от своє реальне лице. Христин, усі 5 днів я чув від нього фразу «я змінюсь». Я знаю, що він тобі казав, коли ти була поруч, що він казав, коли тебе не було. Зараз ти побачиш правду. Я готова це дивитися. Просто мені приходиться брати і керувати нею. Я просто бачу, що потрібно нею керувати, тому що вона сама не розуміє, що вона робить. А навіщо мені та дружина, яка мене взагалі не чує, не слухається і не рівняється зі мною? Знаєш, я думала, тебе хоч щось змінить. А ти просто не хочеш признавати свої помилки. Він мені одне втюрує в голову, що я буду змінювати, все буде у нас добре. Ти тут мені показує зовсім іншу картину. Я виросту, я вивчуся. Дівче, тобі 20 років, коли ти виростеш? Ну от коли вона виросте, скажи мені? Ти нормальний? Так, да, я нормальний. Це тобі... ти її поняв? Поняв. Придурок. Поплачу. Ну, я відвертаю твою обручку, мені від тебе нічого не треба. На одно. На друге. І більше не... Взагалі, не кивай мене, більше не ліз в моє життя, розумієш? Ніколи. Не пиши мені, не дзвони. Не вертайся в моє життя. Дай мені спокій. Він реально проявив себе як... як дволічна особа. Ти дізнаєшся, яка у тебе буде доля. І повір, що якщо ти не будеш зі мною, воно у тебе не буде добре. А з тобою воно дуже кльове. Сьогодні ви нарешті побачили правду. Незважаючи на все, правила є правила. Ви додивилися відео до кінця. Цей ключ ваш.
шкода тих всіх старань, які я в неї вкладаю. Шкода того часу, який я їй приділяв. Ми додому приїдемо разом. А далі, як ти вирішиш, так воно й буде. Я не хочу жити більше з такою людиною. Після такого побаченого. Як можна казати мені в очі одне, а тут зовсім інше? Це не має значення. Після п'ятого випробування Христина відмовляється спілкуватися зі Степаном. Та їм доведеться побачитись на церемонії відкриття скриньок. Немає думок. Я просто піду на фінал з розбитим серцем. Мені погано, бо вона хороша людина. Хороша, і я люблю її. Ведучий уже розклав 100 тисяч гривень і чекає на Степана та Христину. Доброго ранку, Степан. Доброго ранку. Ти як? Подавлений. Від учора нічого не змінилось? Ні, ми навіть не пробували поговорити після того. Христин, привіт. Привіт. Класно виглядаєш. Дякую. Я просто думав, що вона якось попросить у мене вибачення. Головне питання. Що ти вирішила? Ну, ми з Степою розійшлись. Я побачила багато і почула багато. І мені цього вистачило. Я просто жалію, що 4 роки я потратила на цю людину. Мені просто надоїло йому вірити. Надоїло сподіватися, то, що він поміняється. Він не поміняється ніколи. Жодного вчинку з твого боку я не побачив. Тільки слова. Це твоє життя, це тобі рішати. Це все мене просто розгромило. Вщент. Незважаючи на все, ви пройшли 5 випробувань, і тільки 2 з них ви пройшли успішно. Перед вами 5 скриньок. Ви можете відкрити 2 з них. Як будете відкривати? Кожен свою. Один йому, один мені. В твоїй скринці знаходилось 40 тисяч гривень. Я тебе вітаю. В цій скринці знаходиться 5 тисяч гривень. Я сюди не прийшла зарати грошей. Ти сім'ю втратила за 5 тисяч гривень, це тобі нормально? А ти за 40 втратив сім'ю. Все нормально? Вставай. Не трогай мене взагалі, будь ласка. Підійди від мене. У мене крах, у мене пропасть, у мене прірва. Я спустошений. І мені без неї буде важко. В тебе попереду нове життя. Не опускай руки. Не буду. І більше нікому не дозволяй володіти твоїм життям. Хай щастить, Христина. Дякую. Я виснажений. Мене ці 4 роки реально виснажили.
Все, вирішила, вирішила. Я опускаю руки. Я не буду більше боротись. Зараз я розумію, що те, що я казала, що я не хочу жити, це тільки дурниця. Мені треба розвиватись. Я хочу почати нове життя.